Вітаю! Мене звати Юрій Гаврилюк і я директор та партнер компанії Barva Invest. У мене більше 10 років досвіду як у виробничих, так і в торгових компаніях. Тому є чітке розуміння потреб сільгоспвиробника. Саме наша компанія стоїть вже більше року за аналітичними прогнозами, які публікуються в сервісі Трейдоматік. Настав час познайомити вас з нашою командою. Добрий день, мене звати Богдан Костецький, я комерційний директор та партнер компанії Barva Invest. Я маю 20-річний досвід роботи в ведучих комерційних ролях в багатьох відомих міжнародних корпораціях, що спеціалізуються на торгівлі та переробці сільгоспкультур. Отримавши досвід з прогнозування ринків і розробки торгівельних стратегій, я разом з командою Barva Invest ділюсь з нашими клієнтами навичками, експертизою, які раніше були недоступні широкому колу виробників. Я пишаюся, що своєю роботою ми допомагаємо покращити результат в реалізації зібраного врожаю і робимо посильний внесок у розвиток не тільки на локальному рівні, а також і на макрорівні в розвиток нашої країни. Доброго дня, мене звати Павло Хаустов, я займаюся аналітикою вже багато років і за цей час я зрозумів, що виробнику не цікаво вислуховувати тонни тексту та води. Найбільш корисно – це почути коротку та змістовну пораду. Саме це і ми робимо в Трейдоматіку. Доброго дня, я Віталій Кордиш, я працюю в аналітичній команді Barva Invest. Ми розуміємо, що універсальної поради бути не може, комусь потрібно звільнити склад, комусь потрібно поповнити обігові кошти. Тому саме тому в Трейдоматіку існує функція персональних консультацій. Звертайтесь.